кожного січня, коли ми робимо цей моніторинг, вартість громадського транспорту в Тернополі є однією з найвищих в Україні. Так само було в січні цього року. 5 гривень, коли в нас зробили маршрутки, і 4 гривні, власне, тролейбуси, ну там 3-4, 4-5, це було найвищий, це було на рівні з Києвом. Цього разу, коли тариф підвищили, в принципі, аж там від 60 до 100%, ну вибачте, це не є нормально, це взагалі не є нормально. Максимальний тариф на проїзд в Західній Україні 5 гривень. 5 гривень в маршрутці. Наприклад, щоб так швиденько в тролейбусах, Рівне, Луцьк, 2 гривні, Хмельницький, 3,5 гривні в тролейбусі. В Івано-Франківську 2 гривні вартує проїзд в тролейбусі, щоб ви могли порівняти просто з нашими цінами. І особисто я скажу, що це, що зараз робиться, ну це повна зневага до просто до людей. Я пенсіонер, їжджу безкоштовно, але мене серце все-таки болить за тих, хто так багато платить. Мої діти, мої внуки платять. І жителі Тернополя, які досить бідно живуть, не можуть собі щось купити з їжі лишнього, економлять на їді, а тут плата така велика. Я кожного дня їжджу на роботу, працюю на державній роботі і витрачаю, звичайно, на проїзд великі гроші на даний час з підняттям. Ну, це я порахувала, що мені в місяць прийдеться 400 гривень заплатити просто за проїзд, який я проїду дві зупинки туди і назад. Я мушу їздити, тому що в мене є дитина і я не можу ходити пішком. Ця акція – це є форма самоорганізації населення. Це є підписи під резолюцією, яку прийняли офіційно на акції протесту громадян. Тобто в цій резолюції, власне, вказано, чого ми хочемо добитися. Це все було озвучено в процесі акції протесту. Надати розрахунки по тарифах, скликати позачергову сесію міської ради, де мають перевізники і громадські аргументувати свої позиції. І так само переглянути відповідність займаним посадам тим службовцям міської ради, які, власне, проводять ціноутворення і політику на транспорт. Oh, please.